Розумієте, один з небагатьох випадків, коли я хочу не погодитись з паном Стецьким. Розумієте, він розумний чоловік, скільки разів був депутатом Верховної Ради. 5. Ну, це дуже багато, повірте, я не багато знаю чоловіків. Але електорат, який проголосував за Зеленського, він в більшості своїй, це той самий електорат, хто голосував за Януковича. І до них доєдналися ті, хто дуже багато дивився телевізор, і ті, хто не любить Порошенка. Так, ну він ж барига, правильно? От, він підписав Мінські домовленості. Після Зеленопілля і Іловайська нічого не було. Він взяв і підписав Мінські домовленості. Я маю воювати до кінця. От як Зеленський воює. Ну, зрозуміло. Люди зразу знають, про кого я говорю. Значить, звичайно, побарига. Не перебувайте, я ж не перебуваю нікого. Ну, так, послухайте, Зеленський, який має Єрмака, це член його команди. Який має Єрмак, має за собою справу вагнерівців. Якби така історія була з Порошенком, його б розтоптало. І зробили би правильно. А тут все нормально, все проходить. Як можна робити реформи в Україні, коли голова твоєї офісу, твого офісу, який домовляється за міжнародні зустрічі, який відписує, є під підозрою номер один, що він ворог і працює на ворога. Блінкен приїжджав, однією з вимог було Єрмака геть. І що, Зеленський на це пішов? Ні. Виявляєте, що є десь в загашнику в Єрмака, що Зеленський навіть під таким тиском на це не пішов? Ви розумієте, ми не все знаємо там, ой, ви один плюс один дивитесь, і я дивлюсь, один плюс один. Ну, війна ж іде з олігархами, значить, з Коломойським. Десь критикує Зеленського? Ні. Інтерв'ю з дружиною Зеленського. Ну, президент десь може зробити неправильно, але ми можемо його зрозуміти. Тобто це йде гра в піддавки. Нам показують те, що ми хочемо побачити. От Зеленський воює з олігархом, а на олігархічному каналі показують всі позитивні сюжети про Зеленського. Значить, це війна фейкова. Якщо завтра, через 2-3 тижні, 21 числа, розглядається питання, чи зняти з Медведчука браслет арештантський. А якщо знімуть? Що, війна з Медведчуком закінчилась? Ну, я думаю, що Зеленський думає, що не знімуть. Це свідчить про що? Про те, хтось тримає руку на пульсі суду, як спрацює суд. Не такий чоловік Медведчук простий, щоб чоловік знав, що він там буде сидіти, чи 300 мільйонів з нього візьмуть, чи буде сидіти в тюрмі і не уник відповідальності. Тут треба розуміти, за яким ворогом маєш справу. Тобто, якщо Зеленський дійсно за Україну, чого ж ти не був за Україну півтора року? А він змінився. А що він раптом змінився? Що сталося таке, що його поміняло? Нічого не сталося. Тому я не підтримую, впевнюю словами пана Барна, але тут треба тільки до одної речі прислухатись. Не треба бути наївними. Нічого німа, не сталося. Жодний фактор не свідчить про те, що Зеленський змінив. Помінялась його команда? Ні. Він відсторонив Єрмака? Ні. Він сказав, а давайте ми справу вагнерців розслідуємо, хай це навіть буде проти мене, тому що я підтягнув Єрмака. Ні, вони знову, ви бачите, в Верховній Раді, наскільки вони зіграли в піддавки з Росією. Вони сказали, а давайте всі справи вкупу накидаємо, і комісія буде займатися, слідча комісія буде займатися роки. І це нічим не завершиться. А це би був такий скандал, що мама рід. Ми ж розуміємо, що американці фільм притримали, ну, від тої конфліктної ситуації, яка стала з Росією. Фільм вийде, ми ще не знаємо, що буде в цьому фільмі, але розуміємо, що нічого доброго по Зеленському і його команді там не буде.